Загалом таких зібралося 5. Дніпропетровський «Інтер», «Лідер», друга дитячо-юнацька спортивна школа «Вікторія», а також дитячо-юнацька спортивна школа міста Новомосковська. Ініціатором і організатором проведення змагань спільно виступили Федерація футболу Дніпропетровської області та адміністрація молодіжного парку, які у такий спосіб разом подарували для дітлахів, їхніх батьків і друзів справжнє свято футболу, яке органічно стало складовою частиною численних заходів, які проводилися у Дніпропетровську з нагоди 25-річного ювілею нашої держави. Хотілося б поблагодарити адміністрацію молодіжного парку за те, що предоставили ігрову площадку, час і можливість провести цей турнір. Сьогодні зібралося много молодіжних колективів дитячих, які зіграли прежде всего за честь страны, за спорт. И сегодня были прекрасные матчи, и это мероприятие посвящено развитию футбола, популяризации футбола, спорта, ну и прежде всего, конечно, Дню независимости нашей с вами всеми любимой Украины. За підсумками одноколового турніру переможцем змагань стала команда «Інтер»-тренера Віктора Кузнєцова, яка набрала 10 очок. У її активі 3 перемоги і 1 нічия. На другому місці колектив дитячо-юнацької спортивної школи міста Новомосковська, тренер Олександр Сігеєв. Здобуток його підопічних – 7 очок. На один пункт менше і в підсумку 3 місце у команди «Лідер» з обласного центру. Результат моєї команди дуже хороший. Команди були неплохі. Но мы все же выиграли этот кубок. Праздничное настроение, играли с душой, можно так сказать. Моей игры фактически не было. Отлично сыграла команда, особенно в обороне. Соперники старались, но наши защитники все-таки отбирали мяч. Фактически не дали дойти ни разу до ворот. Отже, турнір Кубка Незалежності України 2016 став історією і своєрідним прологом, та водночас одним з останніх етапів підготовки до старту нового сезону дитячо-юнацьких футбольних ліг області і міста, який розпочнеться вже незабаром. Тож попереду на юних футболістів чекає багато цікавих, насичених поєдинків.